люди, ви знахарі. Чи у вас улика якась отрута? Чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, карі очі, страшно дивитись, без щасу на вас. Не будеш спати ні в день, ні вночі, все будеш думати очі про вас. Не будеш спати ні в день, ні вночі, все будеш думати очі про вас. Ти до мене, ти до мене не ходи, куцик коротенький, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Череса виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене не ходи, не трать марно ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче. Череса виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорна бривка. Вийди, вийди ти до мене, моя чорна бривка. Ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Лишились почуття, це все так схоже на моє життя. Я пишу на листа, ця мелодія проста. Сьогодні перший день, як я сама, і вдосвіт, і вже зима. Сьогодні перший день, не поруч ти, і я пишу тобі свої. Доброго дня всім, всім херсонцям, всім перехожим на вулиці Суворова. Я сьогодні виконувала українські пісні і хочу сказати велике спасибі за підтримку, за добрі теплі слова, за квіти, за подарунки, за те, що зігріли моє серце, за те, що люди люблять і слухають українську пісню. Хочу подякувати всьому Херсонові за теплий прийом. І хочу побажати всім кращого життя у нас в Україні. Щоб і пенсії були достойні, і зарплати, і щоб люди посміхалися частіше, були щасливі, здорові. І у кожного були кожного дня гарні новини і гарний настрій. Дякую.